23 липня. Добрий пастир. Приснув Давид, заплющив очі і почав рахувати овечок, яких уявляв собі. Він завжди так робить, щоб швидше заснути. Чому Давид уявляє овечок? Тому що він згадує біблійну історію про пастиря, який вирушив шукати вівцю, що загубилася. Коли він її знайшов, то взяв на руки і приніс додому. Так робить наш Господь, як люблячий пастир. Він піклується про кожного з нас. Згадай про Божу турботу. Вдень, коли гуляєш, і ввечері, коли лягаєш спати. Мій біблійний вірш. Я вночі пам'ятаю ім'я Твоє, Господи, і держуся закону Твого. Моя молитва. Коли я вночі засинаю Тебе, мій Боже, славлю.